Зараз Ольга Багінська замішує тісто на рогалики. Розповідає, цим рецептом з нею поділилась подруга з Тернопільщини. Саме він найбільше припав їй до душі. Це в нас стакан сметани. Сметану можна брати як домашню. Одночасно сметаною в тісто входить іще смалець. Смалець домашній, я думаю, що в кожного є, особливо в селах. Для цього ми беремо стакан сметани. Сметану. І також одночасно сметаною кидаємо смалець. Додаємо також муку, 3 стакани, у мене вже відважено 3 стакани, можна одночасно. Якщо смалець кімнатної температури, не з холоду, то він якби зараз гарно змішається з нашою сметаною, з мукою. Висипаємо, тут відважено 3 стакани муки. Можна ось так перемішати. Лопаткою, руками. Тісто, аби було швидше, жінка замішує в спеціальному пристрої меншого розміру на одну порцію, більший заміс – на 18 порцій. Тісто на деякий час кладе в холодильник, потім дістає, розкачує і формує рогалики. Каже, використовує різну начинку, в більшості, яку приносять сусіди, що допомагають продуктами. Сьогодні жінка, окрім печива і рогаликів, також випекла паски до Великодня пораненим бійцям з дріжджами та на бездріжджовій основі. Пасочки в нас 4 видів. Дуже сподіваюся, що хлопцям будуть до вподоби. Це класична пасочка, яка приготовлена за класичним рецептом. Також шоколадно-горіхова пасочка. Всередині вони з шоколадною начинкою і з горіхами. Досить волога пасочка – це 3-й вид пасочки. Саме ось ці пасочки – цитрусові пасочки. Вони вмістять великий вміст апельсину, саме цедри апельсину, апельсинового соку. І наші мега-шоколадні пасочки, які з великим вмістом какао, шоколаду, а також з нотками коньяку. Тим часом випікаються рогалики. Готові, обвалюються в великій кількості цукрової пудри, бо сам рецепт тіста не передбачає цукру. Із випічкою, розповідає, допомагають сусіди. Сам процес доволі клопіткий. Якщо з продуктами проблем немає, то потрібні робочі руки. Я завжди собі говорю про те, що нелегко, але нашим бійцям також зовсім нелегко і потрібно собі ставити кожного дня запитання такого плану, що ти зробила сьогодні для нашої перемоги. Готову продукцію, печиво, великодні паски, кекси Ольга Багінська привозить до одного з закладів, в якому лікуються військовослужбовці. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.